«Браво, бравісімо». Завтра у Гомельському цирку стартує нова програма. Напередодні артисти під час прес-конференції розказали журналістам об тим, що чекає гомельського глядача. А це виступлення повітряних гімнастів і канатоходців, номери з білими тиграми, полуночним оленем, африканським носорогом. Так само на манеж вийдуть дресировані гуси, що доволі рідка з'ява у історії циркового мистецтва. Але ж головний артист нової програми у Гомелі – знакомитий на увесь світ клоун Девід Ларибле. У його портфоліо – виступлення на лепших пляцовках Європи і Америки. Будучи клоун, з дитинства освоював самі різні циркові жанри. У своїй творчості він сполучає в опит совєтських і європейських артистів. А майстром, який оказав на його найбільший вплив, став народний артист РСФСР Андрей Миколаєв. Девід Ларибле розмовляє на 6 мовах. Русской у гэтым спісе няма. Аднак, як показалі нядаўнія гастролі ў Москве і Санкт-Петербургу, гэта не перашкаджае наладзіць контакт з глядачом. Если я выхожу на манеж и что-то не получается, значит, это моя вина. Значит, я был недостаточно готов. Зритель тут ни при чем. Однако для меня непоправимо выйти к людям и не сделать так, чтобы они смеялись и получали удовольствие от выступления. Я выступал перед публикой в самых разных странах. У меня всегда получалось налаживать контакт с людьми. Я уверен, что Гомель не станет исключением, и мы все вместе хорошо проведем время. Гастроли артистов с новой программой у Гомеля протягнутся до 3 соковика.